Доброго дня! Вітаю всіх з понеділком і зі снігом. Трохи випало снігу. Я дуже щасливий. Правда, на вулиці погода тепла. Вчора був такий легенький морозець. Якби сьогодні так було холодно і трохи випало снігу, як зараз, то вообще було файно і супер. А так трохи слякоть. Там хтось іде. Там не видно. Так що прискорю трохи крок. Ура! На вулиці сніг. Іду я пішки. Треба, мабуть, трохи зупинитися. Так. Стати, може, з цього ракурса. Це моя лісова стежина, по котрій я буду зараз туди йти. Думав вийти на велику, але передумав, бо випав сніг, на вулиці слизько, ну, по снігу, якщо їхати, там на асфальті майже якась крига. А у мене покришки старі, вже стерились, вони не зубасті, ніякого щеплення немає і дуже тяжко їхати, тримати рівновагу, бо можна гепнутись, нефіг справи ділять. І тому я вийшов пішки пройтись. Та-ра! І сьогодні у мене прогулянка 10-кілометрова в лісі. О, я стою біля дуба. Дуб – могутнє дерево. Дуб. І тут ще велична сосна. Так що я хотів ще поговорити про ходьбу. Звичайну ходьбу. Не велик. Ні, ну у кого гарні покришки, то можна і в таку погоду кататись. І не холодно. І у вас гарна зубаста покришка, то їздити дуже буде комфортно. А така покришка, як у мене, вже стерта, стара, її треба в ближайший час замінити на нову. Да, то я відволікся від теми про ходіння пішки. Нащо зараз замічати, як просто офігенно, ну, просто вийтись, прогулятися. Правда, таку більш-менш довготривалу прогулянку, кілометрів від 10, в середньому, може, кілометрів 15-14, а ліпше десь до 20, ще більше 20 кілометрів, просто прогулятися. Так, ніхто тут не йде, то я так голосно розмовляю, просто прогулятися. Сам заміщаю, як просто звичайна прогулянка заспокоює нерви і взагалі весь стан душевний і психічний. Якісь нормальні думки з'являються, ну не відразу. Перші 5 кілометрів якась фігня в голові твориться, а далі якийсь спокій йде. Стану біля сосни. Так що, друзі, якщо у вас є можливість, просто вийдіть і прогуляйтесь пішки кілометрів 10 чи 14. Просто пройдіться. Можна, якщо у вас є можливість, то з якоюсь компанією, з другом чи з друзями, якщо є така можливість. Якщо ні, самому просто вийти і пройтися.
Скорость ходьби дуже суперова і корисна. Ну, якщо так коротко сказати, без всяких термінів. Так що, друзі, я зараз іду в ліс. Сьогодні у мене прогулянка, скільки я казав? 10 кілометрів. Так, сьогодні буде 10 кілометрів. Так. Всіх черевиках, ботинках. Правильно я сказав? Чи ні? Так. Це сосна. І сьогодні сніг. Сьогодні понеділок. Грудень, тільки не пам'ятаю, яке число. Я всіх вас люблю, поважаю. До зв'язку.